10 томів справи товщиною у 5 пачок паперу. Неймовірна афера на 4 мільйони гривень. Син обласного депутата надурив близько 30 людей, обіцявши новенькі іномарки за смішні гроші. Серед ошуканих є волонтери, які хотіли купити автівки на фронт. Судова тяганина триває 1,5 року, а вироку досі немає. Чому? Дивіться далі. Із бійцями танцює Надія Васіна. Від початку війни вона завсідник передової. Тепловізори для військових, продукти для місцевих. Цим допомагає зі своєї кишені. Дівчина займається художньою гімнастикою. Надія входить у п'ятірку найгнучкіших спортсменок Європи. Своїми виступами заробляє кошти, частину з яких віддає на потреби фронту. Коли почула про нібито розпродаж автопарку Мінтрансу, вирішила придбати авто на фронт. Але натрапила на шахрая. Він пообіцяв новенькі фольксвагени майже задарма. 2,5 тисячі доларів. Надія замовила одразу декілька автівок. Він надсилав мені навіть фотографії, як вони виглядають, навіть пропонував номери вже. І сам військовий передавав Андрію Швидкому гроші на авто. Тобто він навіть у нього забрав ці гроші. Таких, як Надія, на гачок афериста обіймалося ще 26 людей. Деякі віддавали одразу сотні тисяч гривень без розписок. Світлана повірила йому, коли дізналася, що батько Швидкого – депутат обласної ради. Зрозуміло, що він шахрай тоді, коли він почав відстрочувати дату, коли нам треба прибути в МРЕО на отримання автомобілів. Я жалкую, тому що я підставила себе, свою сім'ю. Оскільки інформація була цікава, вона далі розпространялася серед наступних друзів. Ну і от таким образом друзі друзів і друзі друзів становилися жертвами Швидкого. Тепер Світлана свідок у справі. Судова тяганина триває вже 1,5 року, але коли буде вирок, не беруться сказати навіть прокурори. Ми очікуємо, коли вже суд допитає всіх потерпілих, дослідить всі матеріали кримінального провадження, там більше 10 томів. Тоді вже перейде до стадії дебатів. Підозрюваний свідчить у режимі відеоконференції. Сьогодні вчергове спливає строк його тримання у СІЗО. Швидкий просить відпустити його. Я від прокурора не отримав ніякого питання щодо продовження терміну перебування під вартою. Я рахую, що домашній арешт медичний час буде достатньо запобіжним заходом. Врешті суд продовжує тримання під вартою Андрія Швидкого ще на 2 місяці або заставу у 500 000. Волонтер Надія досі вірить, що автівку хлопцям на фронт таки придбає. Ну, мені дуже хочеться, щоб усі ці десятки людей постраждалих, включно мене і хлопці, які не отримали автомобіль на фронт, сьогодні ж отримали гроші назад, а Андрій Швидкий сидів в тюрмі. Наступне засідання заплановане у квітні. Потерпілі сподіваються, що вже наступного року вони нарешті скінчаться і їм повернуть гроші. Маргарита Потапова, Дмитро Опанасенко, Сергій Сивко, Спецкор 2+2.